На календарі 28 березня, понеділок. Сонце зійшло о 6 годині 38 хвилин, захід о 19 годині 16 хвилин. Місяць у знаках Скорпіона та Стрільця. Йде продовження 20-ї місячної доби. За народним календарем 28 березня – лісове ухож'я. У цей день з особливою пошаною треба було відзиватися про ліс, який був годувальником і поїльцем селян, давав гриби, ягоди, дичину, трави цілющі та коріння. За народними прикметами цього дня прилітають чайки, їх поява – ознака близького тепла. Раніше примічали, якщо чайка прилетіла, так і лід зійде. А ось якою буде погода сьогодні, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 28 березня у Миколаєві та області вранці ясна сонячна погода, вдень мінлива хмарність з проясненням. В місті без опадів, по області місцями дощ. Вітер північно-західний 2-4 метрів за секунду, атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 50%. В Миколаєві нічна температура плюс 2 градуси, а в день 11 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується 2-3 градуси тепла, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 7, плюс 11 градусів. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!